Святкові вистави, іграшки, солодощі і чай. Так, у Дніпропетровському храмі ікони Божої Матері Іверська відзначатимуть День Святого Миколая. Священнослужителі 19 грудня проведуть ранкову службу, потім для городян відкриють зимовий сад. Дітям роздадуть подарунки. Без уваги, говорить настоятель храму Микола Несправа, не залишать і старих. Ми вирішили, от кожну суботу ми вибираємо чоловік так 300-500 нуждающихся стариков, і адресно будемо їх кормити. Тобто ми починаємо з сьогоднішнього дня, і кожну неділю ми будемо старатися 500 людей кормити.